Стратити не можна помилувати. Так можна описати засідання у Рівненському міському суді по справі смертельної ДТП, що сталося у січні цього року. Відтак суддя Наумов мав намір випустити обвинуваченого Романа Головина під домашній арешт. Цьому категорично суперечили потерпілі. Вважають, підсудний має перебувати у СІЗО до проголошення вироку. Що вирішила Феміда, знає Яна Євтушок. Маєте чинити законно, а не творити чому беззаконня. А ми тут для чого? Ми тут для чого, скажіть? Ні, ну так треба було виступити. Ви нам не дали слова. Така суперечка виникла у Рівненському міському суді ще перед ухвалою суду. Потерпілі у справі смертельної ДТП вимагали від судді не випускати обвинуваченого під домашній арешт. Нагадаємо, 2 січня цього року Роман Головин, будучи п'яним за кермом, збив 27-річного військового, після чого втік з місця ДТП. Рідні загиблого наголошують, через такі дії підсудного він схильний до втечі, якщо перебуватиме під домашнім арештом. Я рахую незаконно і неприпустимо випустити його додому у військовий час, так як людина схильна до втечі. Це вже доведено самою ситуацією, самим ДТП і самим злочином, який він скоїв. Ця людина схильна до того. Я рахую, це унеможливлює взагалі навіть думку про домашній арешт. Гроші були сплачені, я цього не скриваю, але гроші були сплачені вами як? В рахунок моральної шкоди, щоб полегшити мамі стан. Не задля того, щоб його випустити. Окрім цього, суд досі не допитав свідків автопригоди, через що, за словами рідних загиблого, існує ризик домовленостей обвинуваченого зі свідками. Свідки прийдуть, договоряться і буде звинуватого невинуватий. Це 100%. Що він сидів вдома без свідків, а свідки чому третє засідання не приходять? Запитання до суду. Згодом суддя Наумов пішов до нарадчої кімнати вдруге. Так чи інакше, рідні загиблого не розуміють, чому ще до першої ухвали не запитали їхню думку щодо того, аби відпустити Головина під домашній арешт. Ви визнаєте те, що ви упустили, як кваліфікований суддя, те, що ви не запитали потерпілих, думку потерпілих? Я обмежився, думаю, представник скаже, я обмежився, да. Звичайно, я бачите, я запитав вас, пішов знову в нарадчу кімнату і винесли рішення. Але відразу ви поступили непрофесійно, не по закону. Ну що не по закону? Бачите, я обмежився думкою всіх представників, да. Але оскільки ви були, можна було вас запитати. Ви також не висловились. Ви не дали слова. До слова, суд ухвалив продовжити термін тримання під вартою підсудного Романа Головина на строк 60 діб. Однак після зачитаного документу суддя повідомив, що заявлятиме про самовідвід. Після таких дій я собі заявлю самовідвід, передам справу на розподіл, і інший суддя буде вирішувати ось такі питання. Тому що, в принципі, я так часть був впевнений в тому, що частину велику коштів, так як я бачив, що отримали там за відшкодування, мені здалося, що якщо людина вийде на певний час, поки йде судове слідство, можливо, ще більше заробить своїм потом і кров'ю, ще більше вам відшкодує. А він буде під домашнім арештом? Ну, знаєте, з вашої волі завжди це можна змінити. З вашої волі. Якщо ви цього не хочете, ну тоді хай сидить і те саме, хай батько за нього працює. Яна Євтушок, Володимир Захаров. Новини Рівного.